Під початку повномасштабного вторгнення Олевська громада передала на потреби Збройних сил України майже 40 автівок. Це є чи не найбільша кількість серед усіх громад області. Голова громади Сергій Лисицький говорить, почали допомагати військовим із перших днів широкомасштабного вторгнення, адже вважають це своїм прямим обов'язком. Наша громада найбільша за територією України, і відповідно хлопців наших служить найбільше. І відповідно двері мого кабінету матері і дружини відкривають частіше. Я не можу не реагувати на дані запити, тому що це чиїсь діти, це чиїсь батьки, це чиїсь брати і сини, і ми повинні їм допомагати. Нещодавно передали ключі від чергової автівки. Сергій Лисицький каже, що насамперед намагаються допомагати хлопцям з Олевщини. Та цього разу придбали авто для саперів, чия робота має неабияке значення для всієї України. Автомобіль дозволить саперам, які після короткої ротації знову вирушили на передову, ефективніше та оперативніше проводити розмінування українських територій. Завжди передаємо буси, а ця автівка має кузов. Чому? Тому що вона передбачена для перевезення мін з деокупованих, а також звільнених територій. І даний автомобіль ще має дуже потужний двигун 2,5 турбодизель, який в навантаженому стані і з особовим складом може миттєво покинути, скажімо, точку, де вони працювали, щоб їх ворог не застав. Традиційно кошти на її придбання збирали всі разом, усією громадою. Частину коштів вдалося зібрати самотужки, однак цього було недостатньо. Тоді про ініціативу Олевської громади дізнався народний депутат України Арсеній Пушкаренко, який організував придбання та допоміг з технічним обслуговуванням авто. Хочу зазначити, що ремонт даної автівки і фарбування взяв на себе оплатити погодився народний депутат Арсеній Пушкаренко, а громада Олевська купила її за кошти, які зібрали діти на благодійних ярмарках та концертах. Машина абсолютно готова до виконання бойових завдань. Ця автівка стала 36-ю, яку Олевська громада передала військовим. А ще три ремонтуються і також будуть подаровані військовим. Та допомагають не лише транспортом. Неодноразово передавали на фронт тепловізори, системи нічного бачення, генератори, старлінки, спорядження та багато іншого. Кажуть, що не зупинятимуться і підтримуватимуть наших військових до перемоги.